Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в нас виникла можливість і необхідність дещо загострити вашу увагу стосовно наших проблем, які, на жаль, Україну не полишають, а навпаки, мабуть, з кожним роком накопичуються. Мова йде про туберкульоз. Всім відоме захворювання. Але сьогоднішня необхідність моєї розмови виникла тоді, коли я зрозумів, що багато з нас, населення, вважає, що вони ніякого відношення, ніякої небезпеки людям цей туберкульоз не приносить, тому що так склалася думка в народі, що цим захворюванням хворіють в основному люди, як зараз говорять, соціально неадаптовані. Так от, рівень захворюваності на туберкульоз в Лубенському районі та і в області перебільшує 50 випадків на 100 тисяч населення. А цей рубіж, це є перевищення цього рубежа, є епідемія. Ми вже декілька років знаходимося в стадії епідемії туберкульоза. Так от, серед захворівших половина, да, так, звичайно, соціально неадаптовані люди, з якими вести розмову дуже важко, лікувати їх дуже важко в силу певних соціальних, економічних, фінансових проблем, як в медицині, так серед цього населення. Але ж половина населення відноситься до так називаємої групи медичного ризику. Це всі ми з вами, які мають хронічні захворювання, особливо такі серйозні, як цукровий діабет, хронічні захворювання бронхолегеневої системи, шлунково-кишкового тракту, хронічні захворювання. Я впевнений, що багато населення страждає цими захворюваннями багато років і яким чином звиклись до цих захворювань. Але на протязі життя кожне захворювання, воно, як правило, має тенденцію до збільшення важкості цього процесу. І от ця категорія людей частіше всього хворіє на туберкульоз. Так називаємо медична група ризику. Так от, з цього приводу я хотів би звернутися до вас з пропозицією, з проханням. Пам'ятати про своє захворювання хронічне, періодично проходити оздоровлення, чи це лікування, чи це санаторно-курортне лікування, і постійно проваджувати, займатися профілактикою захворювань взагалі і туберкульозу, зокрема. Що я маю на увазі? На сьогодні актуальним у всьому світі є здоровий спосіб життя. Здорове харчування, я підкреслюю, здорове харчування, переїдання, вживання в великих кількостях і білкової їжі, м'яса конкретніше, також не зовсім добре. Через те я мов веду за збалансоване харчування. Я наголошую, що здоровий спосіб життя, прогулянки звичайні, заняття спортом, не спортом, а фізкультурою хоча б, всіх верств населення, не лише дітей. Воно дає нам не лише самопочуття нормальне, але і благоприємно впливає на стан імунної системи. А стан імунної системи і погіршення функцій організму, пов'язаних з несприйнятливістю до захворювань, це все називається імунна система,
Оце є причиною поширення туберкульозу. Там, де тонко, там і рветься. Туберкульоз вражає людей, які мають до цього певні вже підґрунтя. Ще одна проблема. На сьогодні туберкульоз становиться все жорсткішим, агресивнішим. Все більше ми маємо справу з мультирезистентним туберкульозом. Це туберкульоз, який практично не лікується. Просто збудники цього захворювання, вони просто не чутливі до тих препаратів протитуберкульозних, які застосовуються, які ми маємо можливість застосовувати. Це проблема із проблем. Мультирезистентний туберкульоз – це серйозна проблема. А захворіти цим захворюванням, я ще раз повторюю, 50% захворювання – це група ризику, медична група ризику. Через те я хотів би достукатися до всіх. Це загальнодержавна проблема, але вона багато в чому залежить від нас самих. На сьогодні це доступно, саме головне, що це доступно. І не потребує значних затрат. Раціональне харчування, здоровий спосіб життя, попередження. Я думаю, що наша передача вийде в канун Нового року, і я хотів би ще раз нагадати, що такого роду свята, вони закінчуються, як правило, для лікувальної мережі наповненням відділень лікарні. І не лише отруєнням напоями якимись, алкогольними, а і банальними проблемами, пов'язаними з перееданням, з відсутністю цих раціональних підходів, які щоденно ми не виконуємо. А от такі свята, вони загострюються. Так що я бажаю всім здоров'я і хочу ще раз звернутися до всіх і застерегти, що серед тих проблем, які існують у нас в країні, у кожного з нас, в сім'ї, вдома, є ті проблеми, які можна вирішити, не вкладаючи багато для цього коштів і таке інше. Всього доброго, до побачення.